В Україні посилили відповідальність за домашнє насилля. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про боротьбу із хатньою тиранією. Згідно з документом, людям, які вчиняють домашнє насилля, призначатимуть до 240 годин суспільно-корисних робіт або 10-денний арешт. За повторне порушення термін позбавлення волі зросте до 15 діб, а відробити він мусить до 360 годин. Зароблені гроші перераховуватимуть постраждалим як компенсацію за матеріальні та моральні збитки. На сайті Офісу президента також додають, що до відповідальності тепер притягатимуть і силовиків. Військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти, а також особи начальницького складу НАБУ, рядового і начальницького складу Державної кримінально-виконавчої служби України, служби цивільного захисту, ДБР та поліцейські нестимуть адміністративну відповідальність на загальних підставах за вчинення домашнього насильства. Нагадаємо, закон про посилення відповідальності за домашнє насилля ще на початку липня ухвалили депутати Верховної Ради. Додамо, що за перше півріччя 2021 року на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації звернулось майже 17,5 тисяч людей. Найбільше скарг надходило саме на хатніх тиранів.